Розпочнемо зі зведення нашого генштабу, які щоденно кожного ранку повідомляють нам, що сталося на фронтах за минулу добу. А минулої доби українська авіація завдала 17 ударів по районах зосередження окупантів. У той же час захисники нашій захисниці збили ворожий гелікоптер Мі 24 і 6 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. В принципі, ми про це поговоримо ще детальніше у втратах. Підрозділи ракетних військ і артилерії вразили два пункти управління, чотири Чотири райони зосередження противника, два зенітно-ракетних комплекси, склад боєприпасів, артилерійський підрозділ на вогневій позиції і дві станції радіоелектронної боротьби. У нашому генштабі повідомляють, що стабільно противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському Мар та Шахтарському напрямках. Загалом на цих всіх ділянках наші захисники і захисниці відбили 59 атак противника, що до речі суттєво менше, бо кількома днями раніше кількість російських штурмів і спроб наступу коливалася в межах від 80 на добу до 120. в Енергодарі Запорізької області. Російські окупанти організовують дітям старших класів екскурсії до Волгодонська на Ростовську АЕС. От такі вони. Окупанти зі своїми екскурсіями, але нічого з тим не зробиш. На жаль, зараз, попри те, що наш генштаб повідомляє про те, що стабільно ворог намагається іти в наступ на оцих п'яти ділянках. Фронту різні змі, в тому числі і аналітичні відомства, повідомляють про те, що у загальному російський наступ сповільнився і вже наближається до своєї кульмінації, тому що росіяни намагаються готувати своє населення в інформаційному плані до українського контрнаступу, тобто будуть придумувати якісь методички для своєї пропаганди, яка буде пояснювати, чому на 395-й день. Повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни вони так і не змогли захопити Київ за три дні, Україну за сім. Ну словом, будуть якось змінювати свою тактику. Як це має статися? Як це виглядатиме потенційно? Покаже лише час і наші сили оборони. А ми все, що можемо на зараз, поговорити про це з експертами. Але перед тим є повідомлення важливе від херсонської міськради які закликають жителів громади евакуюватися дослівно російські війська продовжують тероризувати нашу територіальну територіальну громаду найбільше страждають населені пункти що знаходяться біля дніпра через постійні атаки там практично неможливо забезпечити стале тепло та водопостачання найкращий варіант як кажуть міськраді убезпечити себе та своїх близьких евакуюватися до більш безпечних районів я нагадаю що росіяни ні на секунду не припиняють обстрілювати Херсон та все, що довкола нього, зі ствольної та реактивної артилерії, намагаються найчастіше бити по 59 обстрілів буквально кожного дня. І, от, до прикладу, в п'ятницю окупанти в обстріляли Херсон. Зазнали поранень двоє чоловіків, які перетинали дніпровські плавні. Один із них, на жаль. Загинув від російської атаки ці терористичні дії російські вони продовжуються, вони не зупиняли, не зупиняються ні на секунду. Росіяни розуміють, що вони не можуть втримати місто. Все, що їм залишається, це повільно тероризувати, руйнувати його і зносити його з обличчя землі, різноманітними обстрілами. Причому їхні атаки вони не сконцентровані. І не призначені для якихось конкретних цілей, як от для військових об'єктів, вони б'ють абсолютно по всьому, до чого тільки можуть дотягнутися. Це їхня терористична тактика, якою вони успішно користуються. Однак, усіх причетних до цих до скоєння цих злочинів потрібно обов'язково притягнути до відповідальності, і світ уже цим займається. Виданий ордер на арешт Путіна, виданий. Точніше, уже працюють країни над створенням спецтрибуналу для того, щоб притягнути усіх відповідальних, ідеться не тільки про найвище керівництво Росії, але і про рядових. Тому що немає такого поняття, як чиясь війна. Це війна абсолютно всіх росіян, які свідомо йдуть на цей крок і свідомо знищують. Наших громадян, але наші сили оборони знищують і окупантів, також які приходять на нашу землю зі зброєю в руках. Є у нас уже втрати російських військових станом на сьогоднішній день. Отож, станом на сьогодні, наші захисники і захисниці відмінусували ще 700 20 окупантів, загалом їх тепер є 169 тисяч 890, 3580 танків, плюс 6 за добу, 6932 бойових броньованих машини, плюс 11 за 24 години, плюс 7 артилерійських систем і плюс 9 РСЗВ, 2623 і 520 відповідно. 276 засобів протиповітряної оборони ворога. Тут поки що цифра залишається незмінною: 305 літаків і 291 гелікоптер, плюс один поповнення. Це мі 24 про який ми говорили, 5483 одиниці автотехніки і цистерни, 279 одиниць спеціальної техніки, крилатих ракет 911 і 2214 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. І цифра в кораблях катерах залишається незмінною. Їх там є 18, бо росіяни до українських берегів намагаються не підпливати. Ну і стабільно, як ми вже проговорили, схід нашої країни залишається епіцентром бойових дій, де росіяни концентрують максимально свою кількість своїх сил та засобів, тому що це єдина точка, де вони станом на сьогодні можуть просуватися вперед.